Природу треба берегти та завжди дотримуватися чистоти навколо, адже від неї залежить наше життя. Але, на жаль, з такою думкою погоджуються не всі. До редакції телеканалу М-Студіо звернулися небайдужі жителі села Вовчий, що на Свалявщині. Люди поскаржилися, що місцевий житель шкодить навколишньому середовищу. Бачите, знищили практично берегову лінію першу, знищили, зрізали безпідставно дерева, екскаватор позагрібав усі пні для того, щоб не видно було масштабів і збитків, які нанесені природі. Не було в мене варіанту, я звернувся в правоохоронні органи. Виїхала слідчо-оперативна група, стала, екскаватор був тут на території ще біля того. Слідчо-оперативна група, як на мене, нічого не зробила, окрім того, що взяли від мене пояснення і звідси уїхали. Але в процесі я пояснював працівникам слідства, що будьте добрі, так ви правоохоронці, бо я простий громадянин, так запитайте документи, най нададуть вам лісова охорона, тут є представник лісничий, хай надасть вам документи. Які документи, які? Ну, кажу, я перерахую вам, які ви маєте мати документи. Ви маєте мати технічний паспорт від цього трактора, який зараз з екскаватора знаходиться. Маєте мати дозвіл на техніку небезпечну від Держгірпромнагляду. Маєте мати договір оренди із лісогосподарським підприємством. За словами пана Олександра, представники слідчо-оперативної групи на місце події прибули, але на його звернення ніяк не відреагували. За словами чоловіка, дана ділянка є природоохоронною та санітарною зоною. Слідчо-оперативна група, як на мене, нічого не зробила, окрім того, що взяли від мене пояснення і звідси уїхали. Але в процесі я пояснював працівникам слідства, що будьте добрі, так ви правоохоронці, бо я простий громадянин, так запитайте документи, най нададуть вам лісова охорона, тут є представник лісничий, хай надасть вам документи. Які документи, які? Ну, кажу, я перерахую вам, які ви маєте мати документи. Ви маєте мати технічний паспорт від цього трактора, який зараз з екскаватора знаходиться. Маєте мати дозвіл на техніку небезпечну від Держгірпромнагляду. Журналісти розмовляли з лісничим Свалявщини Василем Пітрою. За словами чоловіка, на підприємця, який безпідставно зрізав чималу кількість дерев, було складено акт та оштрафовано. Ми порізали самовільно і ми на них склали акт. Там шкода вийшла 115 тисяч. Власник тої землі, кото то зробив, оплатив. Аби дізнатися, чи є правомірними дії працівників до лісу та річки Ждимир, які знаходяться на одній з найбільш екологічно чистих територій в Україні. Також ми поспілкувалися із речником Держекоінспекції Закарпатської області. Зробили запити по різним інстанціям і після відповідей будуть вже приймати рішення. Там мусять поуточняти. В лісгосп, у сільську раду там запити давали, щоб все поуточняти, там розумієте. Після того вже будуть приймати рішення. Тобто, питання на контролі. Виявили сміли незаконно зрубаних дерев. Забір гравію. Підрівняння росла там по цьому. Це поки що все попередньо, але після, коли вже надійдуть відповіді з цього, то тоді вже будуть, коли висновки, і на підставі того вже буде прийматися рішення. Щоб з'ясувати деталі справи, ми звернулись до правоохоронців. Проте відповіді на наші питання так і не вдалося отримати. Місцеві жителі сподіваються, що після того, як буде отримано відповіді на запити від інстанцій, питання буде вирішено, а винні покарані.